Anunț optimist din partea președintelui Ucrainei după ce armata țării a reușit să recucerească 4 localități din regiunea Harkov și a împins pe invadatorii ruși până aproape de graniță. Zelenski spune că ar putea fi începutul unei noi faze a războiului. Zbrojni sile nașei države zabezpečili nam usim хороші новини з Харківської області, поступово відтискають окупантів від Харкова. Але хочу також закликати усіх наших людей, і особливо тих, що в тилу, не поширювати надмірних емоцій, не варто створювати таку атмосферу специфічного морального тиску, коли щотижнево, навіть щоденно очікуються певні перемоги. Збройні сили України роблять усе для звільнення нашої землі і наших людей, для звільнення усіх наших міст – Херсон, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь і всіх інших.